І як просуваються процеси відновлення України? Скільки вже родин отримали компенсації за зруйноване житло? Дізнаюся про це від Олени Шуляк, голови Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго вечора! Почнімо із цифр. 680 тисяч українських сімей через дію подали інформацію про своє зруйноване чи пошкоджене житло. 65 тисяч родин отримали компенсацію за пошкоджене житло, а також оформлено понад 8 тисяч житлових сертифікатів за зруйновані помешкання. Яка це частина від загальної кількості постраждалих, які мають право на програму «Є-відновлення»? Ну, я нагадаю нашим громадянам, що за програмою «Є-відновлення» потрібно пройти декілька етапів. І перший етап – це інформаційне повідомлення. З березня 2022 року всі громадяни, в кого зруйноване або пошкоджене житло, мали таку можливість і мають до цього часу заходити через Дію, через державний портал «Дія» і надавати таку інформацію про ті руйнування, які завдала Росія їхнім домівкам. Для того, щоб скористатися компенсацією самою державною програмою «Є-відновлення», потрібно після того обов'язково подати відповідну заяву на компенсацію. І тільки після того, коли буде подана заява, розпочинається безпосередньо робота алгоритму, який потім надасть можливість отримати компенсацію або за пошкоджене житло, або за зруйноване житло. На сьогодні працює декілька етапів програми «Є-відновлення». Це етап, який розпочався ще в 2023 році. Якраз саме за ним 65 тисяч родин українських вже отримали гроші для того, щоб зробити поточний ремонт своїх домівок. І станом на сьогодні максимальна сума, яку можна отримати за пошкоджену квартиру, це 350 тисяч гривень. А якщо пошкоджений будинок, то можна отримати не більше, ніж 500 тисяч гривень. Якщо зруйноване житло, розпочав працювати етап в 2024 році, і цим етапом вже скористалися більше, ніж 8 тисяч сімей, оформили собі житлові сертифікати, а 3 тисячі українських родин вже скористалися такою можливістю і обміняли свій сертифікат на нову домівку. Зараз ми всі знаходимося в такому очікуванні дуже-дуже важливому, тому що із цих 680 тисяч інформаційних повідомлень більше ніж 100 тисяч повідомлень приходиться саме на тих українців, в яких зруйноване житло на тимчасово окупованих територіях. Це мешканці і Бахмуту, і Солидару, і Маріуполю, і інших населених пунктів, які очікують, коли держава розпочне такий важливий етап стосовно компенсацій. А ще в лютому місяці Міністерство відновлення розпочинало такий експериментальний проєкт на базі міста Мелітополь для того, щоб з'ясувати, чи можливо за допомогою різних технічних засобів, використовуючи ті ж самі супутникові зйомки, чи можливо взагалі зробити так, щоб зафіксувати, верифікувати всю інформацію стосовно і руйнувань, і стосовно знищень. Наскільки мені відомо, цей експеримент пройшов вдало, і навіть уже декілька мешканців тимчасово окупованого Маріуполя скористалися можливістю, і їм оформили житлові сертифікати. І зараз чекаємо саме від уряду, від них залежить, тому що парламентарі створили відповідну законодавчу рамку ще в 2023 році, тому ми всі чекаємо, коли така можливість відкриється саме для тих наших громадян, які мають зруйноване житло на тимчасово окупованих територіях. Ми також хотіли би зазначити, що окупаційна влада, яка побачила, як активно в Україні працює механізм «Є-відновлення», вона почала також робити таку свою пропагандистську роботу. І наприкінці травня оголосила про те, що мешканці Бахмуту, мешканці Солидару можуть приїжджати на тимчасово окуповані території. Їм також начебто будуть давати відповідну компенсацію за житло. Навіть проголосили про те, що один квадратний метр зруйнованого житла
житла Росія оцінила в 35 тисяч російських рублів. Звичайно, повернення людей до України, які на сьогодні знаходяться із-за кордоном, тому що вони вимушені були покинути нашу країну з різних причин, з безпекових в тому числі. Повернення тих людей, які зараз знаходяться в внутрішньопереміщеному статусі, для них перше, що нам потрібно як державі робити, це, звичайно, вирішувати питання, яке пов'язано з забезпеченням житлом. Нам не потрібно забувати, що ці люди залишилися, в яких зараз домівки зруйновані на тимчасово окупованих територіях, вони залишилися і без житла, і без своєї роботи. І для них дуже важко, дуже складно зараз і адаптуватися, і знаходити нову роботу, і шукати нову домівку. Тому держава повинна максимально підтримувати саме таких людей, і для них наявність свого власного житла – це якраз оцей стимул бути повернутим додому до України. Пані Олена, в нашому ефірі ви якось сказали, що є плани переглянути умови надання кредиту військовим за програмою «ЄОселя», і це ж стосуватиметься внутрішніх вимушених мігрантів. А коли і що зміниться? Буквально нещодавно уряд переглянув програму «ЄОселя», були внесені декілька змін. Вони стосувалися того, що молодь до 25 років, яка хоче скористатися програмою «ЄОселя», вона буде сплачувати первинний внесок не більше, ніж 10%. Це така гарна новина для всіх тих, для кого перший внесок був непідйомний. Я нагадаю, що за програмою «ЄОселя» мінімальний первинний внесок він становить 20%. По-друге, дозволив уряд безпосередньо тим людям, в кого є вже житлові сертифікати, які отримали за програмою «ЄВідновлення», використовувати їх також для програми «ЄОселя», наприклад, як той же самий перший внесок. Ну, таким чином можуть в синергії працювати дві державні програми «ЄОселя» і «ЄВідновлення», якщо людина того забажає. А також уряд 16 серпня вніс відповідні зміни стосовно того, що сім'ї внутрішньопереміщених осіб, скажімо так, особи першого споріднення, це дружина, чоловік, діти, батьки, вони також зможуть скористатися програмою «ЄОселя», маючи можливість використовувати ті пільгові ставки, які працюють і для внутрішньопереміщених осіб, це 7% річних. Але є декілька важливих змін, які поки що уряд не врахував. Я, до речі, вже зверталася і до прем'єр-міністра, і нагадаю, що в парламенті працює тимчасова спеціальна комісія, яка також говорить про таку проблематику, саме для внутрішньопереміщених осіб. Для них прописана в діючій постанові можливість за програмою «ЄОселя» обирати житло, яке не старіше 3 років. Враховуючи те, що наші внутрішньопереміщені особи, вони розкидані по території всієї України, і дуже важко інколи в невеличких населених пунктах, де проживають внутрішньопереміщені особи, взагалі знайти житло, якому там 3 роки. А я вже нагадаю, що наше і повномасштабне вторгнення майже 3 роки вже іде, і за цей час мало що будується. Тому така норма не дозволяє активно саме внутрішньопереміщеним особам користуватися такою програмою. І, до речі, про це говорить статистика. Більше ніж 12 тисяч українських родин скористалося ЄОселею, із них внутрішньопереміщених осіб трошки більше ніж 240. І це також такий маркер, показник, що програму потрібно переглянути. Ну а для наших ветеранів на сьогодні діє відсоткова ставка 7%, а для військовослужбовців діє відсоткова ставка 3%. І, звичайно, ми вважаємо, що було б справедливим прирівняти і зробити для ветеранів також більш таку пільгову ставку на рівні 3%, як і для військовослужбовців і представників силових структур в тому числі. Пані Олена, я вам дякую за вашу розповідь, за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Це була Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.